З нами на зв'язку Ілля Сандирів. Привіт, вітаю тебе. Як в тебе справи? Вітаю, справи супер. Насправді дуже радий бути дотичним до цієї конференції і взагалі бути у числі, так як сказав Антон Воронюк, у списку олдів, яких вже багато років спостерігаю, і бути серед таких почесних фахівців це мені самому велика честь. І в тебе, на відміну від інших, теж доповідь не про AI. Ти О, виключення. я б так не сказав. Це не зовсім AI, але без AI тут нічого не відбувається. Ага. Це якраз покажу якісь напрацювання. Це щось типу вайп-кодингу. Я не буду шерити нічого там стосовно того, як писати промпти і так далі. Але як це було досягнуто і як це повторити, я розкажу. Супер. Тоді твій час. Будемо слухати твою доповідь. Добре, велике дякую. Отже, друзі, ще раз привітаюся. Мене звати Сандерів Ілля. Я фахівець із реклами та, в принципі, у сфері я вже майже 10 років, і з них 8 я є і лектором, і куратором в Академії Web Promo Experts. Я допоміг багатьом студентам опанувати контекстну рекламу, та багато хто з них зараз працює у великих компаніях, що, звичайно, мене дуже радують та дає можливість пишатися собою, що я, окрім того, що даю користь своїм клієнтам, так і іншим людям. Ось сьогоднішня моя доповідь присвячена тому, як в принципі у сервісних бізнесах, тобто це сфера послуг, працювати так, ніби ми працюємо в e-commerce. Бо погодьтеся, дуже круто, коли ти налаштовуєш рекламу, ти бачиш цінність замовлення, і ти можеш далі вже працювати саме під цільову рентабельність. Але у сфері послуг, на жаль, таке не завжди можливо. Або я навіть так скажу, що це зазвичай мало можливо з багатьох причин. І ось я покажу кілька кейсів практичних, які я реалізовував на проєктах зі своїми клієнтами, які допомагають це обходити та дійсно переходити на рекламу із рентабельністю інвестицій. І ще наприкінці поділюся цікавою формулою, яку я зцупив на курсі з маркетинг-аналітики, ось яка допомагає, в принципі, рахувати ROAS залучення клієнтів не тільки в моменті, але і з перспективою, враховуючи Customer Lifetime Value. Отже, про що сьогодні я вам розповідатиму, стислий нарис моєї доповіді. Ну, по-перше, все ж таки, я був натхнений саме можливістю у e-commerce так, оптимізовувати рекламу саме під цінність, а не під просто кількість замовлень і так далі. І, відповідно, є одна ідея, яка дуже актуальна саме для українського ринку, через те, що багато клієнтів замовляють на сайтах інтернет-магазинів із післяоплатою. І не кожне таке замовлення закінчується реальним продажем, на жаль, і часто це ні до чого не зобов'язує людину. Вона може залишити замовлення одразу на кількох магазинах, і забрати лише одне, або взагалі нічого не забрати. Ось, але Google аналітика та Google реклама вже це бачать як покупку. І, відповідно, розповім, як це можна технічно налаштувати. Одразу скажу, кілька варіантів рішень, які я буду розкривати, вони технічно складні, але найцікавіше буде наприкінці, і там те, що кожен зможе повторити. І також я залишу посилання на свій телеграм-канал, де я протягом найближчого часу це все переведу в текст, у відео, де кожен зможе просто це брати і використовувати для себе або для своїх клієнтів. Так, які ще проблеми будуть підняті? Це, в принципі, проблема сервісних бізнесів, коли клієнти кажуть, що мені потрібні ліди з певної суми. Я поділюся якраз досвідом, коли ціль була досягнута і навіть передосягнута, але клієнт не залишився задоволений, бо ціна за Cost per action, тобто за ліда, це не завжди індикатор того, що реклама працює прибутково. Бо важлива не тільки кількість лідів та їх ціна, але і їх цінність та адекватність. Далі дуже поширена проблема ліди з месенджерів. У багатьох вебсайтах встановлені кнопки месенджерів WhatsApp, Telegram
і так далі. І проблема полягає в тому, що їх відслідковувати стандартними методами майже неможливо, бо єдине, що ми можемо відслідковувати, це кліки по месенджерах, і відповідно це нам не каже про те, чи був дійсно зв'язок із відвідувачем сайту, і взагалі чим це завершилось. І я поділюся схемою, яку на проєкті з клієнтом ми реалізували, і ми бачили не тільки реальні переписки і передавали їх як конверсії в рекламний кабінет, але й цінність продажів. Ну, і відповідно, це допомагало нам оптимізовувати рекламу. І найцікавіше це міні-CRM своїми руками, як за допомогою лише Google Tag Manager та усіх безкоштовних сервісів Google, які нам доступні, зробити щось типу міні-CRM і завантажувати всі ці події як офлайн-конверсії до рекламного кабінету. Бо, як я казав, більшість подій, які відбуваються у сфері бізнесу, у сервісному бізнесу, вони відбуваються офлайн. Тобто все, що зазвичай бачить фахівець у звітах, це ліди. А чим закінчилася ця історія, на жаль, не завжди можна побачити. Отже, і почнемо саме із e-commerce, що не так із замовленням після оплати. Як я казав, люди можуть залишати такі замовлення, вони нічим не зобов'язані, вони нічого не заплатили, і, в принципі, вони можуть, по-перше, взагалі забути про це, а по-друге, можуть просто не зв'язатися з менеджером, який йому телефонує, не відповідати, або просто не забирати замовлення. В Google аналітику і в Google рекламу це як конверсії вже передалося, бо це стандартна імплементація електронної торгівлі. І все. І зазвичай, як це буває, фахівець з реклами щасливий, бо бачить велику кількість замовлень, що рентабельність там ROAS більше 1000%, взагалі просто відкриваємо шампанське. Але мій досвід показує, що коли картина занадто хороша, то треба звернути увагу на трекінг або на якісь неочевидні моменти, тому що не може бути занадто гарно. Це, на жаль, така ось реальність. І що я пропоную в цьому випадку робити? Одразу скажу, це технічно такий high-level. Але якщо ви зможете на стороні клієнта це реалізувати, якщо у вас у клієнта є CRM-система, наприклад, LP CRM, яка сьогодні ось багато звучала, то те можна перекласти і використовувати. Отже, що зробити власникам інтернет-магазинів? Не враховувати післяоплатне замовлення як готовий продаж. Тобто, коли через корзину людина залишила замовлення і вказала спосіб оплати, після оплата, тобто накладений платіж, впровадити потрібно двоетапну модель. Те, що замовлення з таким методом оплати, це не є покупкою, це є лід. І відповідно кваліфікувати і передавати подію потрібно як лід. В принципі, у документації Google аналітики є вже багато рекомендованих назв подій. Чому вони існують? Для того, щоб ви могли користуватися стандартними звітами і бачити картину, яка відповідає вашої бізнес-моделі. Відповідно, у цьому випадку в нас з'являється ще одна додаткова воронка для відслідковування, але нещодавно Google оновив інтерфейс Google Analytics 4, і відповідно етапи роботи з лідами ми також можемо бачити. І відповідно робити, я би так сказав, затримку до того моменту, поки гроші дійсно не поступлять, доки людина дійсно не забере замовлення, не заплатить, і тоді ми вже можемо це із CRM за допомогою Measurement Protocol передавати у Google Analytics 4, і відповідно це більша точність. В чому ще може бути проблема і чому я раджу використовувати саме такий підхід? Бо часто буває, що навіть подію рефанд у Google Analytics 4 ніхто не передає. Тобто, якщо відбулося повернення, то цього в аналітики не існує. А ще проблема Google аналітики полягає в тому, що не можна видаляти історичні дані. Відповідно, краще перестрахуватися та зробити двоетапну роботу. І які переваги це надає власникам інтернет-магазину? Це більш точні дані в аналітиці, менше таких мусорних заявок, які можуть поламати алгоритми, коли багато людей чомусь ботів, я не знаю кого, або, можливо, конкурентів поназамовляли через корзину з після замовленням, то алгоритми полетіли. І далі реклама показується таким же людям, які не планують нічого купляти. Відповідно, коли ми передаємо більш якісні сигнали у Google Ads або у Google Analytics, то, відповідно, краще навчається реклама і краще результати. І що треба зробити технічно? Налаштувати подію Generate Lead, рекомендовану подію при оформленні замовлення з післяоплатою. І далі для подій з лідами в документації Google Analytics 4 є обов'язкові етапи.
Ось вони. Тобто Generate Lead – це отримання ліда, Qualify Lead, тобто коли в CRM відмічається статус, що ведуться перемовини із потенційним клієнтом. Далі два стейджі: Disqualify Lead, Working Lead. Тобто Disqualify Lead – це значить, що лід відвалився, він не цільовий. Working Lead – це значить, що вже в процесі все. І дві наступні події – Close Convert Lead і Close On Convert Lead. Тобто, відповідно, це все відображується у звітах залучення у Google Analytics 4. Ну, відповідно, одночасно із подією Close Convert Lead передавати вже подію Purchase із усіма атрибутами, і, відповідно, це вже більш точне відстеження. Ось приклад такого звіту, він називається «Залучення лідів». Ось, і, відповідно, усі ці назви подій рекомендовані, які я приводив на попередньому екрані, вони відображаються у цьому звіті у відповідних стопцях, тобто нові потенційні клієнти, перспективні покупці і так далі, і тому подібне. Ось, тепер перейдемо все ж таки до сервісного бізнесу. Навіщо, в принципі, ця була доповідь в мене і структурована. Отже, у послугах, сервісах угода завжди переходить в офлайн, тобто по телефону, як завгодно. Навіть якщо за допомогою інтернету, це все одне для нашого вебсайту, для аналітики, це вже офлайн, те, що проходить поза межами наших стандартних методів вимірювання трафіку. І, відповідно, система не бачить реальної кількості ліда, і завдання передати в рекламу цінність та статуси. Ось якраз проговорю про кейс, коли було потрібно залучити багато дешевих лідів, тобто був відмічений зі сторони клієнта ГЕП, тобто, наприклад, не дорожче, там було 12 фунтів, це було по Лондону, квартирні переїзди. Відповідно, це було важко, і одразу я взагалі, спочатку я сумнівався, що це досяжна ціль, через те, що взагалі ціни за клік в аукціоні були по деяких комерційних запитах навіть вищі, ніж ця ціна ліда. Ось, але, в принципі, через те, що був якісний лендінг-пейдж, була якісно розроблена анкета, кількість лідів і коефіцієнт конверсії в ліда був високий, десь там під 30% відвідувачів вебсайту. Ну, а далі вже робота над оптимізацією ставок, підключення автоматизації, наприклад, пакетна стратегія, цільова ціна за конверсію і обмежити ціну за клік, наприклад, максимально допустимою при середньому коефіцієнті конверсії. І, в принципі, ліди дешевші почали падати. Але тут в чому був нюанс? В тому, що ми ж показуємося не завжди в топі завдяки такому рейтингу. Відповідно, багато клієнтів – це ті, хто, я би сказав, найнаполегливіші, які шукають найдешевшу пропозицію або залишають замовлення одразу на кількох сайтах, відповідно, хто перший, того і тапкає. Да? І, відповідно, оптимізовувати рекламу під людей, які дійсно платять, у цьому випадку було неможливо, бо клієнт не зміг надати технічної інфраструктури для того, щоб ми могли збагачувані дані передавати далі в рекламний кабінет і, відповідно, навіть показуватися нехай у меншій кількості аукціонів, але тим користувачам, які вже за допомогою своїх попередників сформулювали портрет цільового клієнта, під який Google міг би оптимізовувати покази та перформанс нашої реклами. І почнемо з лідами з месенджерів. Як їх вимірювати та передавати про них дані рекламний кабінет. Проблема в чому? Да? Кнопка WhatsApp – це зазвичай якийсь зовнішній JavaScript, який розміщується на сайті. Да? І максимум, що нам доступно, це клік. І ще, до речі, забув сказати, що нещодавно Google додав розширення у Google рекламу для пошукових оголошень, та, в принципі, для оголошень це повідомлення в месенджер, і воно рахується як цільова дія, якщо людина пише, це інтеграція є із WhatsApp та Facebook месенджером. Але воно недоступне у багатьох країнах, тобто є обмежений перелік країн, де таке розширення може працювати. На жаль, не підготував посилання на цю новину, але давайте домовимося, що ви мені повірите на слово. Отже, тепер повернемося до основної теми, що кнопка WhatsApp на сайті збирала дійсно багато лідів, і зі слів клієнта це була десь відсотків 70-80 усіх замовлень. І традиційно вони оптимізовували рекламу саме під кліки по WhatsApp, але ми розуміємо, що цінність такого кліку вона відрізняється в залежності від того, до чого він привів в кінці кінців. Ось, і відповідно ми можемо максимум бачити, яка ціна була по такому кліку по елементу на веб-сайті,
а яка цінність, який дохід з цього виніс бізнес, ми не могли бачити. Ну і відповідно реклама оптимізовується всліпу. Так, там, наприклад, форма зворотнього зв'язку працювала, і через неї також падали замовлення, але все ж таки більшість замовлень у цьому кейсі відбулося саме через месенджер. І як ми вирішили проблему? У клієнта своя власна команда була техпідтримки, розробників. Вони використовували самописну CRM, де об'єднали усі джерела трафіку і усі комунікаційні джерела, там і месенджери, і телефони, і завдяки формі. І відповідно ми зробили такий фінт ушами. Тобто при заході на сайт система створювала для кожного користувача унікальний промокод. Тобто цей промокод зчитував із URL, по якому перейшла людина, діставала UTM-параметри та параметри Google Click ID. Відповідно, це те, що саме нам і потрібно для завантаження офлайн-конверсії у рекламний кабінет. Тобто людина перейшла, ми записали у cookies користувача всі ці дані і згенерували унікальний промокод. І коли вже справа доходила до справи, тобто людина клікала і дійсно відправляла повідомлення, то відбувалася ось така тема. Тобто клієнт натискає кнопку WhatsApp і у першому повідомленні динамічно підставлявся ось такий текст. Добрий день, мій промокод ось така-та абракадабра. І в залежності від мови це також враховувалося. І для відвідувача сайту це виглядає як якийсь бонус, знижка або принаймні щось таке. І більшість не стирало це повідомлення. Звичайно, є люди, які стирали, але в принципі багато хто не звертає на це уваги і відправляє. І відповідно ми це фіксуємо. І для бізнесу це унікальний ідентифікатор, який ми потім на своїй стороні не розшифровували назад і вже завантажували як офлайн-конверсії, тобто створювали експорти CRM-системи із шаблоном для завантаження конверсії в рекламний кабінет, і далі також передавалося саме за цим клік-ID, з яким, наприклад, відбулася перша подія, це лід, потім у бізнес-моделі передбачене бронювання, і останнє це вже безпосередньо покупка. Відповідно, у той самий клік-ID ми потім записували інші події. Звичайно, змінювалася часова мітка, тобто в який час це відбулося, але все ж таки це якраз і дає можливість працювати із лідами, які були залучені з Google реклами, і передавати оновлення статусу їх взаємодії. І відповідно усі дані, UTM, JClick, промокоди замовлення зберігаються у таблиці на стороні клієнта, тобто бо WhatsApp інтегрований одразу і у CRM-систему, і там одразу створювалася картка ліда, і туди підтягувалася вся ця історія. І ми можемо зв'язати оплату з рекламним кліком, передавати це як офлайн-конверсії, і як результат реклама оптимізувалася не на кліки, а на оплачених клієнтів, і можна реально рахувати прибутковість каналів. Ось як це виглядало. Тобто ось це приклад експорту із вебсайту. Тобто перший це Google Click ID, далі назва події Purchase, коли відбулася подія, і валюта та цінність. Ну і відповідно це дало можливість якраз оптимізовувати рекламу під цінність і ці ліди, які ми отримали за допомогою взаємодії з месенджерами. Тепер цікава фішка, яку може реалізувати кожен, у кого є Google Tag Manager, хто розуміє, як писати промпти. Але, в принципі, я у своєму телеграм-каналі поділюся саме промптами та навіть прикладами кодів, як зробити автоматичний експорт лідів із форм на сайті у Google таблицю, передавати туди усі джерела трафіку, які притаманні, ну, зазвичай, з Google реклами це Google Click ID, Gbrate, і також UTM-мітки. Ну і в принципі, теоретично цей метод можна також використовувати для Facebook реклами і завантажувати таким самим чином. Але сьогодні я хочу розповісти саме про Google рекламу. Отже, як виглядає схема роботи? Для цього потрібно лише 3 інструменти. Це безпосередньо наш веб-сайт, це Google Tag Manager, в якому ми якраз створюємо потрібні змінні, які будуть витягувати дані із полів форми, із URL. Потім це у структурованому виді передавати у Google Apps Scripts, який у свою чергу це все записує саме у Google таблицю у потрібному форматі. І далі ми це вже підв'язуємо під рекламний кабінет та і оновлюємо у таблицях статуси і, відповідно, передаємо це як конверсії. Отже, перше – це вилучення даних з форми. Тут, в принципі, якщо ви такий же гуманітарій, як і я, який не вміє кодити, але вміє користуватися
штучним інтелектом. Тут за допомогою штучного інтелекту створюється JavaScript-код, який використовується у змінні, якраз яка так і називається, змінна типу користувацький JavaScript, з якою ми витягуємо якраз значення заповненої форми. Тобто, як це практично відбувається? Тобто ми досліджуємо елементи форми, правою кнопочкою клацаємо, досліджуємо елемент, копіюємо, наприклад, усю назву цього елементу, і потім за допомогою там Claude зазвичай роблю, або іноді Grok це краще справляється у деяких випадках. Він пише ось таку змінну, яка, в принципі, зчитує це поле у момент відправки форми. І, відповідно, ця змінна в нас записується, і ми її передаємо динамічно саме у тег, який буде відправляти ці дані. Як це далі? Також обов'язково треба вилучити джерело трафіка із параметрів URL користувача, і у Google Tag Manager є така можливість, тобто створюємо змінну типу URL, тип змінної запит, і ось у ключ для нас це JClick ID, який і передається саме із кліком з вашої реклами в URL, який ми дістаємо за допомогою тег-менеджеру. Ну, а потім створюється за допомогою Google Apps Scripts, тобто відкриваємо Google таблиці, натискаємо розширення, додаємо AppScript, і тут в мене вже є написаний AppScript код, який якраз і буде записувати всі дані у таблицю. Тобто саме у потрібному порядку треба трохи перейменувати заголовки стовпців, щоб одразу можна було цей самий файл використовувати в якості джерела даних для офлайн-конверсії Google реклами, але в принципі все працює. Отже, ми робимо заповнюємо, створюємо цей скрипт, робимо його як веб-аплікацію, доступ для усіх, і копіюємо посилання на URL цього апскрипту, і потім це все використовується вже у тег-менеджері, у тегу типу користувацький код HTML, де ми вставляємо якраз ось є рядок скрипт URL, куди вставляється URL якраз нашого додатку у AppScript, який буде це все записувати у таблицю. І ще важливий момент, що тут краще також додатково створити окремий тег, який прослуховує відправку форми, щоб усе це відправлялося синхронно. Тобто є недоліки у цього методу, так як в принципі у всього на світі є свої сильні та несильні сторони, і зараз я про це після цього блоку трохи розповім. Отже, ось так виглядає таблиця. Наприклад, час створення, ім'я, телефон, Google Click ID, і далі є випадаюче вікно зі статусами, при зміні якого цей лід одразу копіюється на відповідний лист у Google таблиці. Наприклад, ось є загальний лист, і коли у нас ось new lead, потім ми змінюємо статус на working lead, відповідно цей лід з'являється на окремому листі Google таблиці, ну і далі, відповідно, можна дивитися цю всю воронку, перемикатися між цими статусами і відправляти відповідну подію. Якраз можна ту саму таблицю приєднати до Google Ads, або, в принципі, можна трохи також заморочитися, створити окрему таблицю, яка буде витягувати дані звідси, і саме вона буде слугувати джерелом даних для офлайн-конверсії у рекламний кабінет Google Ads. Далі ми співставляємо полі, які треба, тобто ми додаємо цю таблицю, або можна окремо створити, ось, завантажуємо, і все. І починаємо оптимізовувати рекламу саме під цінність. Тобто, так, ми клієнту відповідаємо, що важливо в нашому випадку не скільки ціна цього ліда, а його цінність, тобто скільки грошей він вам приносить. Відповідно, можна отримати 50 лідів по 10 гривень, але купить з них ніхто. Або отримати одного ліда за 500 гривень, але який принесе, наприклад, там кратно більше грошей. Тут, в принципі, проста математика, проста логіка вступає в чат. Отже, і що ще важливого у цій схемі, що ми починаємо використовувати First-Party Data. Як нам усім відомо, багато зараз браузерів, та й в принципі Google у Європейському Союзі блокує дані третьої сторони, тобто це якраз в нашому випадку маркетингові кукі і аналітичні кукі Google Analytics, Google реклами, і
Google радить використовувати розширене відстеження конверсій, тобто передавати не тільки ось такий ідентифікатор, але й користувацьку інформацію. І це, за словами Google, збільшує точність відстеження, бо він співставляє електронну пошту користувача із тими показами реклами, які відбувалися. І якщо навіть з якоїсь причини це не впало, наприклад, у конверсії, але ми все ж таки надали інформацію та час відбуття події, то Google допоможе все ж таки віднайти ефективну зв'язку, яка принесла до тієї історії. І відповідно ще, якщо з якоїсь причини у вас аккаунт відповідає роботі із Customer Match, тобто це якраз завантаження своєї власної бази, і Google, і можна її використовувати не тільки як таргетинг та виключення, але й як сигнали аудиторії, наприклад, у тому ж самому Performance, Max, Demand Gen. Це якраз ті типи компаній, які використовують максимум із сучасних можливостей Google. Звичайно, із поправкою, ми з вами розуміємо, що це трохи блекбокс в якихось поняттях, але все ж таки це якраз ті інструменти, які найпотужніші з точки зору алгоритму, використання даних і так далі. Тобто, якщо ваш аккаунт відповідає вимогам, що йому там більше 90 днів, та він сумарно витратив за весь свій час існування більше 50 тисяч доларів, та у нього гарна репутація, щоб це не означало, можна використовувати на своїй аудиторії в якості Customer Match, тобто, в принципі, створювати автоматичні аудиторії на основі списків там якраз конверсій і так далі. Тобто це зі слів Google підвищує. Я якось дивився їх доповідь саме про Customer Match, чому це важливо і так далі. Вони там розхвалювали. Звичайно, ми відносимося скептично до усіх заяв Google, але все ж таки доля правди якась в цьому є. І що треба розуміти про цей спосіб, які в нього є недоліки. Звичайно, якщо тут очевидно, що дані відправляються не на ваш власний сервер, не на якийсь там ваш кастомний домен, а за адресою скрипту google.com. І відповідно, якщо це Євросоюз і GDPR, то тут можуть бути проблеми. Відповідно, можливо, хтось поскаржиться, що ай-яй-яй, дані уходять незрозуміло куди. І щось таке робити, відповідно, краще це використовувати в Україні. Звичайно, можна також заморочитися і зробити це саме рішення там на якомусь власному сервері, купити якийсь недорогий сервер, але тут вже, скоріш за все, треба буде використовувати кваліфікованих розробників, а не вайп-кодерів типу мене. Але все ж таки це може бути. Що ще дуже важливо в цьому питанні? Що, наприклад, браузер Safari із цього місяця він автоматично видаляє клік ID, усі взагалі рекламні кліки із URL, відповідно, те, до чого ми прив'язуємося, воно і не працює. І, відповідно, це дуже просте рішення, і дешеве, і, в принципі, відносно надійне, але все ж таки, це рішення я раджу використовувати, коли ви хочете просто пощупати оцю історію із кваліфікацією лідами, із переходом від призначення ставок на ціну конверсії, там заповнення форми, до саме вже поглибленого, а потім переходити вже на якісь самостійні рішення, типу CRM. Якщо я не помиляюся, у CRM HubSpot є можливість інтегрувати Google рекламу із CRM-системою та оновлювати статуси, але, звичайно, там є обмеження у безкоштовному тарифі, а платний тариф, він там не завжди коштує адекватних грошей. І для того, щоб отримати, якщо ви хочете спробувати такий метод реалізувати на своєму сайті, на сайті своїх клієнтів, переходьте за QR-кодом або за посиланням до мого телеграм-каналу, де я найближчим часом якраз все це оформлю вже у письмову та відеопрезентацію, де ви зможете скопіювати коди, ознайомитися із логікою роботи та порадами, наприклад, до якихось поширених проблем. Бо найпоширеніша проблема може полягати в тому, що форми вони різні технології, PHP, JavaScript, Ajax, там iframe форми і методи відстеження їх відрізняються. Відповідно, треба все це адаптувати, використовувати відповідні технічні рішення. Але все ж таки запрошую вас підписатися на Telegram, де я буду ділитися не тільки цим, а багатьом чим корисним. І, відповідно, якщо у вас будуть якісь поради, питання, залишайте, буду реагувати та адаптувати під них свій контент. І ще на додачу я додам просто кілька корисних формул, метрик для оцінки ефективності маркетингу. Почнемо із лайтовенького, очевидного, Customer Acquisition Cost.
Тобто залучення. Тобто ми звикли, як ми рахуємо вартість ліда, да? Тобто витрати на кількість лідів, і це все зрозуміло. Тут ми просто рахуємо витрати на кількість залучених клієнтів, ну і бачимо об'єктивну картину. В принципі, корисно порівнювати із якраз ціною ліда і кількість залучення клієнтів. І це, в принципі, стеля для вартості ліда, якщо CPA перевищує SAS, це реклама збиткова, але, звичайно, є багато але. Тобто це, звичайно, стосується тих випадків, коли це одноразова послуга, тобто коли послуга надається один раз, але коли ми все ж таки кажемо про сервісні бізнеси, це зазвичай клієнт співпрацює з бізнесом якийсь період часу, тобто там вже залежить від вашої бізнес-моделі, із особливостей або там якихось нюансів, але, наприклад, якщо у вас там шиномонтаж, да, то мінімум двічі на рік людина може користуватися. Ага, я вже завершую. Дякую. Перепрошую. Отже, далі, payback період, термін окупності, це Customer Acquisition Cost на середньомісячний дохід від клієнта. Це нам допомагає зрозуміти, скільки взагалі треба часу витратити, за який період часу людина окупиться і витрати на його залучення відбудуться. І давайте все ж таки, я віднесусь з повагою до наступних спікерів та організаторів. Я залишу презентацію у своєму телеграм-каналі, до якого я вас запрошую приєднатися. І на цьому я завершую. Дякую велике. Сподіваюся, моя тема була вам цікава, і ви почерпнули щось цікаве для себе. Дякую, Ілля, за таку велику доповідь. За можливості, будь ласка, закинь лінки на канал і на презентацію в чат, тому що там всі будуть дивитися. А ми також розповсюдимо всю цю інформацію по своїй аудиторії, так, щоб просто таймінг утримувати. Так, звичайно.